І тут слід зазначити, що, наприклад, ті ж самі інформаційні вкиди, які Росія робила про, начебто, потужна система радіоелектронної боротьби безпосередньо в Криму, не відповідають дійсності, і вони не справляються з тими ракетами, які надсилаються, використовує повітряні сили України. Для прикладу, росіяни активно зараз просувають тему, що безпосередньо Калінінград включає активно засоби радіоелектронної боротьби, що дуже сильно заважає звичайним цивільним літакам виконувати певні польоти в той зоні Балтійського моря. Але ж знов-таки, тут треба розуміти, що є зони впливу на цивільне засоби, а є зони впливу на військові засоби. І як ми зараз бачимо, з огляду на 4 і 5 число, які відбувалися, тобто ті функції, які закладені, ті тактико-технічні характеристики, про які кажуть росіяни, російська пропаганда про свої засоби, вони трохи не відповідають дійсності, і ми з легкістю пробиваємо, ну, з легкістю, тут треба зауважити, що насправді це дуже круто підготовлена комбінована атака з боку повітряних сил, ну і ми можемо їх все-таки пробивати, ці захисти, які Росія вибудовує. Тобто ті всі заяви росіян про те, що половину з 36 дронів вони збили, а іншу половину придушили засобами РЕП, не відповідає дійсності. Правильно я розумію, виходячи з ваших слів? Росіяни можуть розповідати, що вони 60 дронів збили, розумієте? Тобто ми маємо наслідки, це безпосередньо втрату певних засобів з боку росіян і втрати безпосередньо серед особового складу більш важливого. Тому казати, що там вони можуть казати все, що завгодно, знов-таки, але підтвердження тому, що насправді деякі задачі були виконані, ми бачимо безпосередньо і навіть з російських, так би мовити, там телеграм-каналів, які активно висвітлюють те, що насправді Україна завдала потужного удару.